У Святогірській лаврі відбулися урочистості з нагоди 30-річчя створення Донецької єпархії Української православної церкви, а також 30-ліття архієрейської хіротонії митрополита Донецького і Маріупольського Гіларіона. Святкові богослужіння очолив предстоятель УПЦ митрополит Онуфрій. Перед початком служби він освятив новий пам'ятник покійному предстоятелю УПЦ митрополиту Володимиру. Владика Онуфрій привітав митрополита Іларіона з особистими ювілеями і 30-річчям Донецької єпархії. Вы за 30 лет вашего архиерейского служения вы пережили много испытаний, трудностей, но Господь дает великие испытания тем, кто великий. И мы радуемся, что все те неудобства, все те скорби, которые пришлось вам пережить в вашем служении, в вашей болезни о своей пастве, что они были победоносными. В этой обители, где игуменей является Матерь Божия, в Святогорской, Святоуспенской, нашей лавре. Она среди трех лавр, самая молодая, юная, и свежо в памяти, как было прославление или как мы учреждали этот высокий титул для нашего монастыря.